Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. З трьох сіл Монастириського району виїхали майже 200 людей. Там через паводок на Дністрі підтопило будинки. Перше тестування під час карантину. 3400 абітурієнтів Тернопільщини здавали ЗНО з математики. Майже 3000 кольорових шкарпеток продали тернополянки, щоб діти зі синдромом Дауна могли поїхати на відпочинок. Майже 200 людей виїхали зі своїх домівок через паводок на Дністрі в Монастириському районі. Там підтопило будинки в трьох селах – Вістря, Устя-Зелене та Коропець. Понад 100 городів, 24 господарства та 8 житлових будинків затопило в селі Вістря Монастириського району. Про це розповіла сільська голова Леся Грицак. Жінка каже, вода у Дністрі в їхньому селі піднялася на 8 метрів. Що знищив паводок, бачила Анастасія Чичко. Ось так затопило город у Ярослава Павлюка. Чоловік каже, помітив, що вода прибуває близько 5-ї ранку. За цей час йому затопило також літню кухню, ванну кімнату і підвал. Це консервація тут. Бачите, ні одної не видно. Ну, коротше, все втоплено. І в нас і в 8-му році сам більше затопило, і цього року. З дому не будемо де йти. Трохи переберемося. В другу там кімната є одна, щоб, бо піднято трохи високо. Бо, як то кажуть, переночувати будете. Своє господарство, показує Оксана Грицак. Жінка каже, до її хати вода не дійшла, затопила частину городу. П'ять по шості, то воно вже так йшла, що ми тут не успівали просто збирати з города. Що могли, то позбирали. Ну, у нас тут мені кусочок лишилося. Рано встали і не знали, що мали робити. І цибулю, і моркву, і бурак, і картоплю, все ми збирали. І вода під ноги в момент збігалася. Магазин їдемо. Пересуваємося тільки що у нас. Вже сутку не можемо ні до магазину добратися, ні без човна, ні до автобуса, ні до аптеки, ні до другого села. І так ми тут проживаємо. Друга у нас є Венеція. У Ольги Дворжакової вода затопила город, підвал і частину подвір'я. Жінка каже, господарство застрахувала. Застрахувала, але чи то і городи страховані, чи то лише... Чи то лише хата страхована, я не знаю, сама дівка. Але мало би бути все, ніяк господарство, то все застраховане. Вчора із Вістрі евакуювали 12 людей, каже голова сільської ради Леся Грицак. За її словами, сьогодні почали підраховувати збитки. У нас нема ні загиблих, ні, ну, має на увазі, ні птиці ніякої погину. Все, у нас все нормально. Ще всіх збитків просто неможливо. Так потрібно, щоб вода зійшла, щоб ми могли хоча б хоч щось трошки. Ну, ми таке, знаєте, живемо в селі, одно друге знаємо, та й ми приблизно прикидаємо, але так точно ми ще не можемо сказати. У Вістрі працює чергова бригада поліцейських і рятувальників. За словами начальника Монастириської рятувальної служби Василя Старика, сьогодні почнуть допомагати жителям села відкачувати воду. Вода стабілізувалася, вже більше не підноситься. Зараз на даний час в Вістрі будуть проведені роботи по підвозу питної води і будемо моніторити, контролювати ситуацію, допомагати людям при любій необхідності. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. А в селищі Коропець через паводок затопило 42 двори. 107 жителів виїхали зі своїх домівок. Вода в селищі прибуває й досі зі швидкістю до 4 сантиметрів за годину, розповів селищний голова Володимир Мельник. Як люди рятуються від повені, бачила Діана Ярошенко. Все плаває. Картопля, буряк, морква, помідори, огірки, кабачки. Гора 30%. Все вже в воді. Все в воді. Меблі ми все... шматі, все на горі забили, сам на горі, на поді, і тут. Все забили, бо нема людей. МЧС нікого не було, голова приїхав, пішов спати. Ми самі носили, наймали людей, носили сюди на гору і сюди на гору носили. Нічого не було, аж ніки дали якийсь один трактор, що люди вже все поносили. Жінка показує горище. Каже, речі сюди переносили від учора. Тут сьогодні ночуватиме з двома синами. Двома, дивіться, все там меблі. От там ще купа меблів, там ось все з меблі. Сіпі та в плісках, цяпка, їдбо нема де. Світло скоро виключать буде більше вода. Фонарик.
газу нема де підключити тут. Їсти нема що? Сухом'ятка, хліб, якесь таке відкрити, щось сухом'ятка. Тут їсти не буде що. Так, от тут і будемо ночувати. Залежно, скільки вода буде. Дві сутки, три, отак будемо і тут на горищі. Це вулиця Шевченка. Тут мешкає Марія Куриляк. 600-х її городу вже затопило. Жінка каже, садили моркву, цибулю, картоплю. Через підтоплення врожаю не буде. Розповідає, односельці робили позначки на стовпчиках, щоб заміряти, з якою швидкістю прибуває вода. Зараз це до 10 сантиметрів на годину. Востаннє, за її словами, Коропець так підтоплювало у 2008 році. Тоді води в будинках було майже на 2 метри. Вона показує свій будинок. Виносимо ліжка, все виносимо. Рівень води 2008 року. Ці чоловіки допомагають односельцям виносити речі вище по вулиці Шевченка. Це маслів. Працюємо. Ви комусь допомагаєте меблі вивантажувати з таків? Так, так. Так. На місцевому, як то кажуть, з хати виносити. А це вулиця Незалежності. Тут мешкає бабуся Андрія Солодухо. Тернополянин каже, приїхав, щоб допомогти їй забрати речі з будинку. Друзі поприходили, все допомогли попідносити наверх, скажімо так, техніку, одяг, речі. Щось таке старіше, що нема можливості винести, так і залишаємо. А все, що таке, скажімо так, найбільш дороге, то постаралися все повиносити на горище, щоб воно не позамулювало нічого. Бо у 2008 році от, хата, то в нас до середини вікон повністю була вода. Селищний голова Володимир Мельник каже, компенсації виплатити людям селищна рада не може, бо немає грошей. Розповідає, чим допомагає жителям. Техніка, людьми, допомагає виносити все. Є МЧС, працюємо, волонтери працюють над тим, щоб допомогти. В Галичі 20 сантиметрів падало, і вона наразі стоїть на рівні. Дзвонили в Франківськ, Бестриця вже попадали, річки дві Бестриці впали. Маємо надію, що не буде більше підходити, але в нас ще буде підтоплення, бо в зв'язку з тим, за яким вода дійде з Усьозерного, підтоплення буде обов'язково. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, вчора вода в річці Дністер піднялася на 1,5 метра, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Через це в трьох селах Монастириського району – це Вістря, Устя-Зелене та Коропець – почали евакуйовувати жителів. Також через розлив річки Дністер підтопило 7 сіл у Заліщицькому районі. Це села Устечко, Іване Золоте, Синьків, Виноградне, Зозулинці, Городок, Добрівляни, повідомив голова Заліщицької райдержадміністрації Володимир Шепітко. За його словами, в Устечко підтопило 3 домогосподарства. Звідти евакуювали 4 сім'ї. Це 8 людей. Також в Устечку затопило присадибні ділянки та сільськогосподарські угіддя. У Заліщиках рівень води в Дністрі зараз більше 8 метрів, розповіла міська голова Заліщик Алла Квач. За її словами, за 3 дні вода піднялася на 3 метри. Ось так виглядають вулиці Заліщик, які прилягають до Дністра. Підтопило також 4 будинки в селі Нижній Возилі Бучацького району. Про це розповіла голова Бучацької райдержадміністрації Олена Кравчук. За її словами, зараз в селі працюють рятувальники. 42-річний водій вантажівки загинув в аварії поблизу села Великий Глибочок Тернопільського району. Він – житель Теребовлянщини, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, ДТП сталося близько 11-ї години. На цих кадрах ви бачите місце, де сталася аварія. Мені сюжет такий. Зараз я... Сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій загинув водій вантажного транспортного засобу «Вольво». Чоловік перевозив вантажним автомобілем щебінь,
вантажний автомобіль з прицепом. За попередньою версією слідчих, які виїжджали на місце події, причиною ДТП могло стати те, що автомобіль був перевантажений. За словами свідків та очевидців даної події, автомобіль почало носити практично по дорозі, потім він з'їхав у кювет, де перекинувся. Внаслідок чого водій автомобіля, це житель Трибулянського району 1978 року народження, загинув на місці події. Аварію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за другою частиною 286 статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Тисячі 400 абітурієнтів сьогодні здавали зовнішнє незалежне оцінювання з математики на Тернопільщині. Про це розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шанюк. За його словами, цьогоріч тестування добровільне. Іспит складають ті, хто хоче вступити до вишу. Порушень під час тестування з математики не зафіксували. Як відбулася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання в умовах карантину, бачила Марія Котенко. У тернопільській школі номер 27 перед початком тестування на вході кожному вимірюють температуру та роздають одноразові маски. Юлія Лучик – випускниця Тернопільської класичної гімназії. Абітурієнтка розповідає, як складатиме тести під час карантину. В умовах карантину, перш за все, обов'язково потрібна маска. Одна маска на 3 години. Ну, тут дають, до речі, змінні маски. Можна з собою принести також пляшку з водою без етикетки. Ваші документи, запрошення 27-ма, школа 27-ма, ваш паспорт. Масочку зніміть, щоб я вас побачила. Так, дякую. Для допуску до пункту тестування учасникам потрібно мати 3 документи, розповідає абітурієнтка Ірина Цимбалюк. Запрошення перепустка, її можна легко роздрукувати. Мій ID-карточка має і сертифікат. У 21 аудиторії розмістили 304 учасники. Тут працюють 56 педагогів, повідомив відповідальний за пункт тестування Ярослав Вовк. За його словами, підвищеної температури ні в кого не виявили. Кожен учасник тестування сам сидить за партою на віддалі 1,5-2 метри. Так що створені такі умови, щоб учні не могли заразитися коронавірусом. Зараз 10:50, час входу у пункт тестування завершується, тому двері закриваємо. І надіємося, що всі наші учасники тестування пройшли. Пункт тестування у 27-й школі закрили. Абітурієнти почали виконувати завдання. Робитимуть їх протягом 3 годин. Буде 1 технологічна перерва. У 24-й школі складали тести з математики 221 учасник. Цього року під час перерви металошукач не застосовували, повідомив поліцейський Юрій Процик. Цьогоріч з Міністерства освіти прийшла вказівка відповідальному за ЗНО з математики. Не було вказівки, щоб перевіряти на металошукач дітей. Амір Пенцак із 28-ї школи склав іспит за 2,5 години. З 35 завдань було 20 тестових, пару відповідностей і пару письмових задач. Більшість зробив, звичайно, багато пропустив. Анастасія Левчук після закінчення тестування забрала чернетку, щоб звірити завдання на сайті Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти. Як тільки на сайті з'являться результати, я чернеткою перевірю і зможу тоді знати приблизно свій результат. Відповідальна за пункт тестування у 24-й школі Галина Яворська опечатує контейнер із роботами учасників. Контейнер з зворотними секюрпаками заклеїли і відправляємо в місто Дніпро. Будуть перевіряти. Як розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк, роботи з математики розпочнуть перевіряти 2 липня. Результати будуть відомі до 15 липня. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тест з математики складали у 16 пунктах області, розповів Юрій Шайнюк. За його словами, 614 із 4000 зареєстрованих на пункти тестування не прийшли. Нагадаю, зовнішнє незалежне оцінювання триватиме до 17 липня. Цьогоріч з Тернопільщини участь у ньому візьмуть 10 282 особи. Це на 62 учасника більше, ніж торік, каже Юрій Шайнюк. За його словами, всього в області працюватимуть 43 пункти тестування, з них 15 у Тернополі.
У 29 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 13 випадків COVID-19 менше, аніж вчора. Кременецький район – 2 випадки, Тернопіль – 15, Шумський район – 2 випадки, Тернопільський район – 1 випадок, Чортківський – 4, Збаразький – 2, в тому числі двоє дітей, і в Чортківському в тому числі одна дитина. Козівський район – 2 випадки, в тому числі двоє дітей, Гусятинський район – плюс 1 випадок. За добу, що минула, захворіло 3 медичних працівники. Всього за період спостереження зареєстровано 326 випадків серед медичних працівників. Також лабораторно підтвердили 5 випадків COVID-19 серед освітян, які мали бути задіяні під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Вони – жителі Тернополя. Всього протестували 981 педагогічного працівника. Загалом обстежать 1435 освітян, каже Володимир Паничев. Методом полімеразно-ланцюгової реакції за добу обстежили 827 осіб, каже Володимир Паничев. Спочатку спостереження протестували 21 661 людину. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1815 осіб. 1102 жителі області, які хворіли на COVID-19, вже одужали, розповів Володимир Паничев. Загалом від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували в Кременецькому районі – 423. 336 людей там вже одужали та 8 померли через ускладнення. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Зборівському та Підгаєцькому районах – по 5 людей, каже Володимир Паничев. В Україні за минулу добу коронавірус підтвердили 994 людей. Це на 54 випадки COVID-19 менше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 40008 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 17758 пацієнтів вже одужали, померли 1067 людей. У Тернополі біля облдержадміністрації членкині громадської організації Асоціація жінок України «Дія» провели акцію до 24-ї річниці Конституції України. Учасниці зачитали 15 статей Конституції, розповіла голова Тернопільського осередку асоціації Ольга Шахін. Наші громадяни мають знати кожен закон Конституції і також права. Статті, які саме основне підходять нашим громадянам – це освіта, медицина, правоохорона, підприємницька діяльність – все, що стосується нашого життя. Таку акцію ми організували вперше в Тернополі. Кожного дня до неділі по всіх областях України такі акції пройдуть. Ми організували акцію біля обладміністрації, тому що гарантом Конституції – це є президент, а представником президента є голова обласної адміністрації. За словами Ольги Шахін, у заході взяли участь 30 жінок. Одна з них – військовослужбовиця Іванна Сабадаш. Конституція України є найважливішим законом, який потрібно виконувати. Ми сьогодні будемо зачитувати статтю 17 про оборону і територіальну цілісність України. На цих кадрах ви бачите, як відбувалася ця акція. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу. Тернопільський осередок громадської організації Асоціація жінок України «Дія» створили 24 серпня 2019 року для того, щоб захищати інтереси та права жінок Тернопільщини, розповіла Ольга Шахін. За її словами, нині в Тернопільському осередку 100 учасниць. День Конституції України – державне свято, яке відзначають 28 червня. У цей день 1996 року депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію України. Майже 3000 кольорових шкарпеток продали тернополянки, щоб діти зі синдромом Дауна могли поїхати на відпочинок. Для 30 дітей з Тернопільського району зібрали 80 тисяч гривень, розповіла організаторка акції «Кольорові шкарпетки» Ольга Гордієнко. Взяти участь в акції люди зголошувалися онлайн. Знайти її можна було у Фейсбуці за хештегом «Lots of Socks». Тривала акція від середини березня. А сьогодні учасниці обміняли на гроші останню партію 400 пар шкарпеток.
Це Сергій Петрик. Йому 7 років. У хлопця синдром Дауна. Сьогодні він із мамою приніс кольорові шкарпетки працівникам Тернопільської міськради. Сергій любить гратися і дивитися мультики, розповідає його мама Галина Петрик. Жінка каже, хоче з сином поїхати на відпочинок. Як ми їдемо, то батьки мають можливість поспілкуватися на різні теми, починаючи там з якихось занять розвиваючих і кінчаючи якимись такими звичайними буденними, на які можна відволіктися. Діти тим часом вчаться собі спілкуватися, знаходити спільну мову. Наталя Стець працює в управлінні торгівлі. Жінка разом із співробітницями долучились до акції «Кольорові шкарпетки». Купили 3 пари. Наталя Стець розповіла, інформацію про акцію знайшла у Фейсбуці. Вирішили долучитися до цієї акції «Кольорові шкарпетки», щоб дітки мали змогу поїхати на відпочинок. Організаторка акції «Кольорові шкарпетки» Ольга Гордієнко розповіла, акцію у Тернополі проводять 8-й рік поспіль. Цього року долучились 37 організацій міста та області. Шкарпетки замовляють в одного із українських виробників. Кожного року, каже Ольга Гордієнко, дизайн шкарпеток змінюється. Шкарпетки кольорові, ну зараз вони взагалі в тренді в світі, так, але раніше це було таким, скажімо, цікавим якимось дизайном в одязі, і ми їх одягали і одягаємо для того, щоб привернути до себе увагу. Коли ми до себе привертаємо увагу, ми відчуваємо себе так, як людина з інвалідністю. На нас дивляться, думають, що ми якісь дивакуваті, і тим самим ми от підтримуємо. До речі, додам те, що у всьому світі кожного року от такий один дизайн цих шкарпеток. Цього року це такі от ніби як маленькі хвильки, але кожного року вони інші. Ольга Гордієнко каже, минулого року за виручені від продажу шкарпеток гроші відпочивали з дітьми в Затоці. Цього року через карантин планують відпочивати на Тернопільщині. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ольги Гордієнко, Всесвітній день людей із синдромом Дауна відзначають щорічно 21 березня з 2012 року. На Тернопільщині щорічно народжується від 10 до 16 дітей із цим синдромом, каже Ольга Гордієнко. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.